У питанні виборів на тимчасово непідконтрольному Донбасі є умови, без виконання яких неможливо їх провести. Про це сказав сьогодні глава Офісу Президента Андрій Єрмак. За його словами, логічно провести місцеві вибори одночасно на всій території України, тобто 25 жовтня. І влада має чіткий план, що має статися, аби це відбулося, сказав Єрмак. Ну, а після того, як ці території повернуться, нам хочуть створити економічну Мекку. Ми повинні зробити з Донбасу, з місця, яке сьогодні в усьому світі асоціюється з війною, зробити дійсно квітучий край, край, в якому буде розвиватися економіка. Я говорив про те, що в нас є така мрія, що після закінчення війни, після повернення цих територій, після встановлення контролю за українським кордоном, ми дійсно хочемо зробити там сучасний економічний хаб, може завести якісь нові технології, нові бізнеси, нові, тому що дійсно це наша територія, і вона заслуговує на те, щоб отримати друге життя. Я думаю, ключовим, пане Тарасе, є слово «Мекка», бо якщо говорити «Мекка», що там буде якийсь один козел старший між іншими баранами, то теоретично можуть у воюючу країну, яка лідирує у всіх антирейтингах, там, як сама бідна в Європі, як сама корумпована, буцімто може прийти інвестор, а не хтось вкрадені українців гроші, завести зворотню, ну, підпільгові ті всі закони, які буцімто стосуються інвестицій. На вашу думку, дистанціюючись від цієї Мекки, бо це дійсно, якщо чесно, не варто навіть себе серйозні експерти обговорювати. 20 – це, що об'єднати в один день вибори на тій частині, непідконтрольній, тимчасово непідконтрольній українській владі, і всі місцеві вибори, які будуть здійснюватися в Україні. Знаючи, що, звісно, люди і там проголосують за різні персоналії, але місцеві вибори – це, в першу чергу, персоналі, не партійні бренди. Ви допускаєте таку? І чи послужило би, скажімо, такий варіант взагалі при наближенню українців один до другого, один до одного і примиренню? Дивіться, пан Єрмак сьогодні сказав умови, за яких можливі місцеві вибори, окрім того, що про Мекку, звичайно, це, ну, яка Мекка? Ну, створіть Мекку, ну, хоча б на підконтрольній території України, хоч, ну, тут Мекку створіть, щоб, там, ну, такі, знаєте, гасла там в стилі комсомольських якихось речівок. Тому в даному випадку, звичайно, що він сказав інше. Він сказав, що вибори можливі, якщо там будуть виведені всі військові формування і будуть незаконні озброєні формування. Це зовсім інше питання. Питання, як вони взагалі це собі уявляють, як це може можливо бути. Я думаю, за аналогією з кадирівською моделлю, коли ті об'єдналися разом на народній міліції. Ні. Ну, він сказав, що повинні бути всі військові. Можливо. Я просто не розумію, як це вони собі уявляються. Він не може трактувати пункт Мінських угод. Ні, ну вони до цього говорили, що можливо перегляд, хоча в дійсності, ну я, чесно кажучи, не бачу, як можна провести місцеві вибори от зараз, ну, враховуючи, ну, сьогодні вже кінець лютого, так, це означає, що вже всі там питання, щоб, якщо проводяться за українським законодавством, тобто там всі українські партії повинні присутні, вільне. Агітація? Робоча банківська система, тому що ж на рахунки ж партію треба заводити, гроші офіційно, там і поліція повинна присутня. Там вже ж купа таких питань, які окремо від таких попередніх питань, ну, неможливо вирішити. Я поки що не розумію, як вони це збирають.